37-ма чергова сесія міськради відбулася сьогодні, 24 травня. Депутати голосували за низку питань. Одне з них – підвищення бюджету на 2 мільярди гривень. На початку року разом з кредитами та субвенціями бюджет міста складав 21,7 мільярдів, відтепер 23,7. Також місто візьме кредит на 25 мільйонів євро в Європейському банку реконструкції та розвитку. Кредитні кошти планують направити в бюджети комунальних підприємств. За словами активістів громадського контролю, Дніпровські КП вже 3 роки не публікують фінансової звітності, тож на які витрати спрямують кредитний мільярд, відслідкувати неможливо. Цей додатковий мільярд гривень за кошти ЄБРР піде на КП, які якраз не допускали останні 3 роки аудит, тож дуже важко буде дізнатися, скільки кредитних коштів буде розкрадено. Окрім цього, в черговий раз голосували щодо приватизації придніпровського стадіону «Авангард», за продаж товариству з обмеженою відповідальністю «Інтерсервіс-Бут» декількох земельних ділянок у центрі міста, а також відтепер послуги з паркування зможе без конкурсу надавати не тільки парк-сервіс-груп, а й комунальне підприємство. Проголосували за дерусифікацію ще 7 вулиць, чиї назви були пов'язані з державою-терористкою Російською Федерацією. А також виділили понад 25 мільйонів гривень субвенції для військових частин ЗСУ.